Оксана Євтєєва, одна з постраждалих у страшній аварії у Харкові, прийшла до тями. Її сестра ще у комі. Лікарі поки що жодних прогнозів не дають. Як повідомили в обласній адміністрації, покращується самопочуття 30-річної вагітної жінки. Проте вона досі перебуває у медикаментозному сні. Стан інших постраждалих наразі не змінився. У важкому стані з серйозною травмою голови другий водій, учасник ДТП Геннадій Дронов. Нагадаю, 18 жовтня у Харкові на вулиці Сумській сталася смертельна аварія, в якій загинули 5 людей, 6 постраждали. Водієві Олені Зайцеві вже оголосили підозру, проте найближчим часом змінять текст обвинувачення, оскільки експертиза виявила в крові дівчини опіати. Це обтяжлива обставина.